Підручник географія 8 клас як засіб організації самостійної роботи учнів. У 21 столітті в провідних країнах світу суттєво змінилися підходи до освіти. Стало зрозуміло, що не варто зосереджувати зусилля на передачі з покоління в покоління досить вузьких, в основному фрагментарних, технологічно орієнтованих знань, умінь та навичок. Навпаки, більш успішними на ринку праці в найближчій перспективі будуть фахівці, які вміють навчатися впродовж життя, критично мислити, ставити цілі та досягати їх, працювати в команді, спілкуватися в багатокультурному середовищі. Ми багато чуємо про ці зміни, але чогось чекаємо. Чекаємо, коли всі наші учні будуть виконувати домашні завдання, коли вони будуть всі вміти працювати самостійно, коли батьки їх будуть контролювати. Мріємо, що державні навчальні плани передбачать більшу кількість годин на вивчення нашого предмету, а в навчальних програмах зменшить обсяг навчального матеріалу. Але кожного року до нас приходять діти, які все менше і менше мотивовані до навчання. І ми починаємо їх мотивувати. Придумували різні цікаві уроки, подорожі, КВК, казки, конференції. Але, як правило, результативність таких уроків дуже невисока, особливо, якщо це стосується середньої школи. Ми відправляємо їх працювати самостійно з інтернет-ресурсами, але більшість учнів приносять нам готові реферати та готові мультимедійні презентації і дуже часто не можуть відповісти навіть на елементарні запитання щодо власної роботи. Отже, проблема залишається. Як забезпечити формування учнівських компетентностей, які відповідають вимогам сучасного життя, які зможуть забезпечити їх успішну самореалізацію в соціумі, облаштувати особисте життя, навчити ухвалювати рішення, жити і працювати в колективі, зосереджувати свої зусилля на вирішенні певних завдань, виявляти проблему і шукати її способи розв'язання. Вихід один – вчити дітей працювати самостійно. І сьогодні на нашому вебінарі я пропоную вам розглянути декілька способів організації навчання учнів за допомогою підручника географія 8 клас «Україна в світі, природа та населення». Відповідно до навчального плану, зараз у нас триває тема «Рельєф, тектонічна та геологічна будова, мінеральні ресурси». Перший урок в темі – загальні риси рельєфу України. Алгоритм дій наступний. Спочатку окреслюємо загальні змісти, кількість навчальних годин. Мотивуємо, влаштовуємо дітей на вивчення теми. Тут нам стануть в нагоді питання в рубриці «Пригадайте». Що таке рельєф? Які форми рельєфу вам відомі? Які процеси беруть участь у формуванні нерівності земної поверхні. А також є невеличка вступна стаття, яку якраз можна використати для того, щоб мотивувати дітей для вивчення теми. Далі діти працюють за фізичною картою України, яка є в підручнику або в атласі, і знаходять основні форми рельєфу – височини, низовини, гори, відмітки та наносять їх на карту схему суші. Якщо ви були слухачами минулого вебінару у вівторок, то я вже розповідала, що на своїх уроках для роботи з зошитом використовуюсь такі шаблони материків, а тепер вже і України. І учні саме на цих шаблонах наносять географічну номенклатуру, про яку дізнаються на уроці. А вже роботу з контурною картою я залишаю їм додому, оскільки вона вимагає вже певного часу та ретельного виконання. Далі робимо проміжні висновки про особливості рельєфу України. І на етапі закріплення знань продовжуємо формування умінь самостійної роботи, але в групах. І для цього використовуємо завдання «Працюємо в групах». За допомогою фізичної карти України та тексту параграфу складіть характеристику однієї з низовин або височину країни за планом. Ну, план ви можете побачити на екрані. Для великих за чисельністю класів можна створити багато міні-груп, і кожна буде характеризувати свою форму рельєфу. Якщо чисельність учнів в класі невелика,
то тоді беремо основні форми рельєфу, які ми позначаємо на картосхемі. Що стосується домашнього завдання, то якраз тут я пропоную виконати завдання практичної роботи номер 4, позначити на контурній карті України найбільші низовини, височини гори та їх найвищі позначення. Наступна тема – це тектонічна будова України. Параграф 13, підручник. Тут наші завдання полягає не лише в тому, щоб ознайомити учнів з головними тектонічними структурами України, а й в тому, щоб виявити зв'язки між тектонічною будовою та формами рельєфу. Алгоритм дій на уроці такий. Оскільки з'явилася нова номенклатура, урок починаємо з картографічної розробки. Її можна провести у будь-яких варіантах. Ну, по-перше, учитель показує на карті певні географічні об'єкти, учні називають їх, або учні працюють в парах і обмінюються запитаннями по черзі, або який один з учнів біля дошки, біля карти, називає об'єкти, а інші їх показує об'єкти, а інші їх показують. Далі актуалізуємо знання учнів за допомогою питань рубрики «Пригадайте». По-перше, це про які тектонічні структури ви дізналися під час вивчення географії материків та океанів у 7 класі. Ну і по-друге, який зв'язок існує між розташуванням тектонічних структур та основних форм рельєфу. Проте, нам потрібні тепер не лише знання про основні тектонічні структури, тобто про платформи та рухливі пояси, а й про складові у межах платформ, тобто про щити та плити. Їх особливості учні можуть з'ясувати, ознайомлюючись з малюнком 1 в підручнику. Знов-таки, тут можна організувати роботу в парах. Один учень виявляє особливості щитів, а інший учень – плити. Далі починаємо роботу з тектонічною картою. І знов-таки тут нам на годі трафарет або шаблон, і учні в зошитах позначають основні тектонічні структури, які виявляють на території України. Ну і далі це встановлення зв'язків між тектонічними структурами та основними формами рельєфу. І для цього ми використовуємо та виконуємо завдання номер 2 і таблицю, яка наведена до того завдання. Учні заповнюють першу колонку тектонічні структури та другу колонку форми рельєфу, поєднуючи та заставляючи тектонічну та фізичну карту України. Зрозуміло, що певна частина учнів зможуть виконати цю роботу, порівнюючи карти, але для деяких учнів ця робота може стати складною, і тому тут на допомогу їм буде підручник, стаття підручника. Отже, далі робимо висновки щодо результатів роботи, рефлексії та пояснюємо домашні завдання. По-перше, слід подовжити роботу в контурних картах. Це завдання номер 1 практичної роботи 4. По-друге, зазначаємо необхідність проробити параграф 13. Ну і по-третє, пропоную поміняти алгоритм наступного уроку до гори Дрига. Тобто використати прийом перевернутого навчання. Ви, безумовно, знайомі з такою методикою. Її основі лежить модель навчання, у якій типова подача навчального матеріалу і організація домашніх завдань представлена навпаки. Учні переглядають вдома короткі відеоролики, у той час як в класі обговорюють, дискутують, виконують завдання. Відеоролики часто розглядають як ключовий момент перевернутого навчання. Такі матеріали створюють учитель або знаходять підходячі сюжети в інтернеті і зберігає на якомусь файлообмінку. Ви можете записати відеоролик, але я пропоную використати параграф 14 для того, щоб учні ознайомилися з його змістом заздалегідь та самостійно заповнили третій стовпчик таблиці, тобто вік гірських плит, а зроблять це олівцем. Потім наступного уроку вони зможуть перевірити та виправити якісь помилки, якщо вони. Наступний урок – геологічна будова. Схема перевернутого навчання полягає в тому, що на уроці ми залучаємо школярів до спільної діяльності. Цінні перевернутих класів у можливості використовувати навчальний час для групових занять,
Оскільки, якщо організовувати цю роботу з підготовкою групи, то зазвичай час на організацію такої роботи на одному уроці не вистачає. Під час таких навчальних занять роль учителя – виступати тренером або консультантом і заохочувати дітей на самостійне дослідження і спільну роботу. Ну, створюємо атмосферу переконаності на пол. Пропонуємо учням максимально взяти роль учителя на себе. Алгоритм дій такий. Знов таки розпочинаємо з розмитки. Але в цьому випадку її проводить один або два учні. Проводимо актуалізацію, але тут просимо учнів самих створити питання, які б допомогли їм розкрити зміст теми. Далі обговорюємо способи визначення абсолютного та відносного віку, спосіб побудови геохронологічної таблиці та геологічної карти. Ну і виводимо на екран за можливістю, якщо є така технічна можливість, правильний варіант заповнення таблиці. І даємо час або на самоперевірку, або на взаємоперевірку. Ті, хто впорався, допомагають один одному. Тут дуже важливо не лише зробити висновки, а й провести рефлексію, чи сподобався учням такий підхід до вивчення матеріалу. Ну, а про результативність ви зможете дізнатися або наприкінці уроку, провівши коротке тестування, або на початку наступного уроку. В якості домашнього завдання попросіть учнів підготувати 4 чистих шаблони України. 2 з одного боку сторінки, тобто ліворуч, і 2 з іншого. Отже, рухаємося далі. Крок 15. Особливості природних умов території України в різні геологічні ери. І тут я спочатку хочу вас запитати, чи стикалися ви з проблемою, що учні багато запам'ятовують навчальний матеріал? Або вам здається, що на уроці ви не виконали всі завдання, добре все повторили, закріпили, а наступного уроку – чистий аркуш. В мене є такий один клас в Перелилі, і в цьому класі, що дуже цікаво, з 28 учнів 24 хлопці. І всі вони дуже поведені на комп'ютерних іграх. Майже весь час на перервах вони витрачають на те, щоб грати в комп'ютерні гри. Але на уроках вони працюють, вони добре відповідають, вони активні. А ось проблеми з запам'ятовуванням є. Я цікавилася, шукала, в чому ж така може бути причина. І мені здається, що знайшла. Молоді люди сьогодні будь-який новий матеріал сприймають по-іншому. І це має назву «кліпове мислення». Термін «кліпове мислення» з'явився всередині 90-х років, і спочатку означав особливість людини сприймати світ через короткі яскраві образи і посилання теленовин та відеокліпів. Ну, на перший погляд, нічого поганого в цьому немає, але ж певні наслідки є, і ми повинні до цього пристосовуватися. Слово «кліп» в перекладі з англійської означає фрагмент тексту, вирізка з газети, уривок з відео або фільму. Відеоряд більшості музичних кліпів складається з ланцюжків, не пов'язаних між собою фрагментів. І у разі кліпового мислення життя теж нагадує відеокліп. Людина сприймає світ не цілісно, а як послідовність майже не пов'язаних між собою подій. Сучасні серіали, фільми і мультфільми також створюють з орієнтації на кліпового споживача. Сцени в них йдуть маленькими блоками, часто змінюючи один одного без логічного зв'язку. Преса наповнюється короткими текстами, у яких новини між собою не пов'язані. Ну і пригадайте нашу рекламу. Знов таки, ролики теж ніяк одного один одного не стосуються. В результаті людина, не осмисливши одну тему, переходить до іншої. І вважаю, що за останні століття швидкість змін навколо людини змінилася, збільшилася від 50 років. І цілком природно, що виникають і інші способи переробки інформації. Тим більше, що вони підтримуються за допомогою інтернету, телевізору, комп'ютеру. Ну і сучасні вчителі, ми з вами вже свою роботу якраз прилаштовуємо під особливості кліпового мислення. Часто використовуємо відео або мультимедійний супровід наших уроків. Використовуємо якісь яскраві схеми, ігри. Але наша задача в тому, щоб перебудувати процес мислення школярів від кліпового мислення до сприйняття інформації, цілісної картини, певного явища або теми. І от якраз тема, яку ми зараз будемо розглядати, дає можливість отримати цілісну інформацію щодо природних умов України в динаміці часу.
Алгоритм дій такий. Розпочинаємо, як завжди, з картографічної розмітки. Проводимо коротке тестування за минулорічною темою. А далі переходимо до дослідження подій, які сталися на території України. Ну і вони відображені на першому форзаці підручника. Таблиця як таблиця, суха, нецікава для учня. А якщо подивитися точно, можна запропонувати учням відобразити події різних геологічних ер на картосхемах зошитах. Причому в будь-якій зрозумілій для них самих формі. Це може бути і умовні позначення, а це може бути і певні малюнки та навіть аніме. Перша картосхема – це події архея Протерозою, потім Палеозою, відповідно Мезозою та Кайнозою. Головне – дати їм можливість пропустити ось ці події, що сталися на території України, через себе. Ну і дійти висновки, що складність і різноманітність геологічної, геоморфологічної будови України є результатом тривалої зміни фізико-географічних умов протягом геологічної історії. Ну, ось тоді кліпове сприйняття інформації і допоможе скласти цілісну картину подій, що сталися на території України. Ну і домашнє завдання. Якщо досвід перевернутого навчання у вас був більш-менш позитивним, запропонуйте учням випереджальне завдання. Ознайомитися зі змістом наступного параграфу 16-го та перенести, зараз я покажу, ось табличку наприкінці параграфу у себе в зошит. Формування рельєфу, параграф 16. Ви знаєте, що це складна тема. Головне завдання – допомогти учням розібратися з різними формами, типами рельєфу за походженням та рельєфоутворюючими процесами. Процеси складні, різноманітні, тому і типів рельєфу, звісно, дуже багато. І саме тому краще підійти до опанування цієї теми з певним рівнем підготовленості учнів. Ну, для кращого сприйняття, на мій погляд, потрібна візуалізація у вигляді мультимедійної презентації. Можна підготувати зображення різних форм рельєфу, але без підписів, та на уроці запропонувати відгадати назви та процеси, що зумовили їх назву. А результати вже по ходу роботи занести в таблицю. Хочу звернути вашу увагу на завдання рубриці «Пригадай». Ну, наприклад, тут це складіть повідомлення про унікальні форми рельєфу України, з'ясуйте, які процеси спричинили їх утворення. Поясніть, у чому полягає їх унікальність. Хочу зауважити, що ще на початку навчального року я розповідаю учням, ну, ознайомлюю зі змістом і структурою підручника, та зауважуюсь саме на цих завданнях. Рубрика «Працюємо самостійно» та «Дослідження». І наголошую, що учні можуть саме обирати собі завдання за смаком та виконувати їх індивідуально. І, як правило, певна група учнів протягом усього навчального року виконує такі завдання і працює індивідуально. Ну і завершує тему у нас вивчення корисних копалин України. Опрацювання цієї теми вимагає, як запевнення, досить об'ємної інформації щодо назв басейнів та родовищ. Ну і крім того, нам потрібно завершити практичну роботу номер 4. Ну, оскільки характеристика корисних копалин має схожий алгоритм, то можна побудувати ці уроки як захист групових проєктів. Кожна група отримає завдання скласти характеристику певного виду корисних копалин. План ви можете побачити на слайді. Він складається, ну, орієнтовно. По-перше, це визначення, що являє собою даний вид корисних копалин. Друге – це застосування цього виду в господарстві та побуті. Далі, третє – це найбільші басейни, родовища, провінції та їх розташування в межах України. Четверте – особливості видобутку. П'яте – зв'язок з тектонічними структурами. Шосте – проблеми національного використання. Ну і сьоме – запитання. Спрямувати роботу учнів під час підготовки проєкту на максимальне використання інформації з підручника. Під час захисту однієї з груп інші учні наносять на картосхему або на контурну карту розташування басейнів, провінцій, родовищ та завершують заповнення таблиці в зошиті.
В останньому пункті, там де запитання, вони можуть виходити як від учасників захисту, так і від слухачів. Ну і залежно від кількості учнів в класі, захист груп можна провести як за один або за два уроки. Далі. Як провести останній урок, урок узагальнення в темі? Ну, якщо ви спрямовані на максимальне залучення учнів та самостійної роботи, то можу запропонувати провести цей урок у вигляді географічного турніру. Адже 8 клас – це вже саме час готувати їх до участі в подібних заходах. Ну, орієнтовні теми для проведення географічного турніру ви можете побачити на слайді. Рельєф України – загальна характеристика. Унікальні форми рельєфу України. Рельєф своєї місцевості. Тектонічна будова України. Тектонічна будова своєї місцевості. Про що розповідає геологічна карта? Які породи найбільш поширені у вашій місцевості? Генетичні типи та форми рельєфу вашої місцевості. Корисні копалини вашої місцевості. Необхідність пошуку та освоєння нетрадиційної паливної сировини в Україні. Використання продуктів переробки корисних копалин в поводі. По завершенні теми спробуйте провести зі своїми учнями фідбек. Дословно це означає зворотній зв'язок. У методичній літературі цей прийом описують як такий, що допомагає вчителеві проаналізувати відповідь школяра і вияснити його особливості, риси характеру. Але якщо є це взагалі зворотній зв'язок, то дозвольте їм і висловити думки стосовно вашої роботи. Це не має бути критика, це має бути конструктивна думка про те, як цікаво було б вивчати цю тему. Адже попереду інша цікава тема – клімат України. Ну і по завершенню. Шановні колеги, сьогодні на вебінарі я намагалася вам показати, як можна побудувати різноманітні уроки, де діючою особою, крім учителя та учнів, є підручник. Уявіть, наскільки зміниться відношення дітей до навчання, якщо вчителі проводять уроки на одному уроці турнір, на іншому захист проєктів, потім перевернути навчання. Може бути і декілька традиційних уроків. Досвід показує, що учні з задоволенням працюють в групах, готовлять проєкти, залюбки пишуть сценарії своїх виступів. Нам, учителям, потрібно лише одне – йти в ногу з часом. І це означає йти в ногу з нашими учнями. Дякую за увагу. Якщо у вас є запитання, я з радістю дам на них відповідь. Як оцінити роботу учнів? Ну, ви розумієте, що навіть в навчальних програмах зазначено, що оцінювання учнів має бути диференційованим. Ви краще знаєте своїх дітей, кожен має свої рівні. І до того ж, у нас є певні вимоги до оцінювання учнів. Тому, мені здається, потрібно знайти якусь золоту середину ось між цими вимогами і диференційованим підходом. Яким чином може реалізуватися вивчення краєзнавчої складової у курсі географія 8 класу? Ну, як ви побачили на прикладі даної теми, питання, які стосувалися краєзнавчої складової, були винесені на питання географічного турніру. Але якщо ви уважно прочитаєте запитання до завдання до кожного параграфу, то можете побачити, що там обов'язково ці питання також стоять до розкриття. І тому зверніть на них увагу учнів, і вони будуть готувати свої відповіді. Дякую за увагу, на все добре.